12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Верховна Рада сьогодні переймається долею малого бізнесу. Зокрема, обранці хочуть таки ухвалити закон, яким відтермінують обов'язкове запровадження касових апаратів. А ще внесли до порядку денного президентські закони, що передбачають допомогу підприємцям. За роботою Верховної Ради стежить наш кореспондент Василь Сафянюк. Він з нами наживо. Василю, вітаю тебе. Чекаємо подробиць. Вітаю, Настю. Справді можна сказати, що на ранковому засіданні сьогодні у парламенті такий справжній день підприємця. Він відбувається під акомпанемент мітингів, які тривають під Верховною Радою. Але ці законопроекти депутати будуть голосувати. Вони вже внесені до порядку денного. А із вже проголосованого, мабуть, найцікавіший такий закон, який дозволяє практично зрівнює у правах і чоловіків, і жінок, і дозволяють батькам також йти у декретну відпустку. Тобто тепер не лише жінки, але й чоловіки можуть йти у відпустку за доглядом за дитиною. А от, власне, законопроекти, які стосуються самого бізнесу, профільний комітет зібрався на нараду, це вирішили буквально самого ранку, і там вже обговорювали про те, аби виробити єдиний документ про відтермінування на один рік запровадження реєстраторів розрахункових апаратів, або як їх ще називають у народі, касових апаратів. Нагадаю, відповідний і дуже схожий на цей законопроект подав напередодні до парламенту і президент Володимир Зеленський. Так от, депутати зібралися на засідання цього комітету, про це повідомив спікер. Пропоную послухати. З цим погодились всі депутатські фракції та групи. Ще раз наголошую, всі. Я сподіваюся, що після рішення комітету, і воно буде проголосовано за основу та в цілому. Власне, коли буде саме голосування, спрогнозувати поки що важко, можливо, застосують процедуру ад-хок, тобто одразу і сьогодні проголосують, але на це ще потрібно зачекати. Ну, а по завершенню комітету, представник цього комітету Ярослав Железняк повідомив, що справді домовилися, всі фракції це підтримали, на рік відтермінувати запровадження касових апаратів, вони не стосуватимуться другої, третьої, четвертої групи, але в тих, в кого річний оборот понад 1 мільйон гривень, обов'язково мають встановити касові і користуватися касовими апаратами. Крім того, внесли до порядку денного і ще 3 інші президентські ініціативи, законопроекти про підтримку бізнесу в умовах пандемії коронавірусу. Вони, зокрема, передбачають і виплати по 8 тисяч гривень і скасування податкового боргу. Про це все, ймовірно, вже голосуватимуть депутати дещо пізніше, але точно не сьогодні. Крім того, депутатські фракції та групи, ймовірно, що будуть готові підтримати ці законопроекти, адже навіть опозиція заявляла сьогодні, що бізнес необхідно підтримувати, інакше йому дуже важко буде справитися із очікуваним локдауном. Пропоную послухати думки представників опозиції. У нас тепер залишається одна можливість. Це відтермінування введення в дію норми, яка з 1 січня перекреслить ті чудові речі, які ми сьогодні навіть проголосуємо. Фактично, малий бізнес цього не витримає. От врегулювання конституційної кризи, над якою, нагадаю, працює спеціальна робоча група, і там теж декілька законопроєктів. Це і президентський, про перезавантаження Конституційного суду, і депутатський, про те, як має саме працювати вищий орган, Конституційний суд. Поки що не зрозуміло, чим все це закінчиться. Представник цієї робочої групи повідомив, що точно до кінця сьогоднішнього дня якогось спільного документу вони не напрацюють. Ось така робота сьогодні у парламенті. Настю. Дякую, Василю. Василь Сафянюк, наш кореспондент із Верховної Ради. 12498 нових хворих на ковід додалося в Україні за минулу добу. 221 людина померла, понад 10 тисяч пацієнтів одужали. Серед хворих майже 600 дітей та стільки ж медпрацівників, понад 1400 пацієнтів було госпіталізовано. Найбільша кількість нових інфікованих зафіксована у Києві, тут майже 1800 випадків. Це для столиці новий невтішний рекорд. У лідерах за темпами поширення недуги – Одеська, Дніпропетровська, Львівська та Київська області. З минулого тижня в Україні активно заговорили про локдаун. Очевидно, що жорсткого карантину нам не уникнути з огляду на щоденний приріст інфікованих. Питання тільки, яким цей локдаун буде, коли його запровадять і як надовго. Напередодні це, зокрема, обговорювали в студії програми «Свобода слова» Наталя Кулик. Докладно. Буде локдаун. Чи запровадять в Україні зимовий локдаун та яким він буде, чіткого рішення ані уряд, ані парламент досі не мають.
Один з ймовірних варіантів карантину лунає у студії «Свободи слова». Це інтелектуальний локдаун. Передбачає, що кожен регіон виходитиме з карантину тоді, коли там покращиться епідситуація. Але ця ідея теж викликає суперечки. Ще немає конкретної фінальної моделі локдауну, але вона проробляється для того, щоб саме зменшити і мінімізувати економічні збитки. Послухайте, будь ласка, я вам хочу сказати, ну не можна думати вже тижнями, місяцями і нічого не пропонувати. Конкретних дат посадовці не озвучують, їх повідомлять за 7 днів до початку карантину. Тепер на необхідності впровадження тритижневого карантину наголошують і в Міністерстві охорони здоров'я, хоча ще тиждень тому Степанов був певен. Жорсткий карантин ведуть, коли добовий переріст ковідних пацієнтів сягне 30 тисяч. Нині логіка міністерства змінилася. Там згадали, що взимку медсистема, яка і так ледь тримається, навантажить пацієнти з грипом. Аби в лютому нас було ким і де лікувати, локдаун таки неминучий. Трьотижневий локдаун. Чому трьотижневий? Теж дуже важлива річ. Тому що окрім ситуації, яка пов'язана виключно з ковідом, в нас ще є сезонна захворюваність на грип. Да. В нас кінець січня, початок лютого – це буде зростання по грипу. Їх, цих людей треба теж госпіталізовувати, в них теж пневмонія. Не менше дискусій з приводу ухвалення бюджету на 2021. УМОЗ налаштовані категорично проти розрахунків в головному фінансовому документі країни. Мовляв, на лікування пацієнтів з ковід у державному кошторисі на весь рік передбачили лише 14,5 мільярдів гривень. Це критично мало. Уже у квітні видатки на ковідних пацієнтів доведеться зменшити вдесятеро і повністю відмовитися від доплат лікарям та підвищення заробітної плати. Грошей на вакцинацію від коронавірусу теж мало. Треба додати десь близько ще 57 мільярдів. Якщо нам не дадуть ці гроші, ми будемо більше вмирати. Нас не буде кому лікувати. Натомість спікер Верховної Ради Дмитро Разумков наголосив, перед ухваленням депутати ретельно переглянуть кошторис. Кабмін подав бюджет із затримкою на тиждень. Тепер нардепам потрібно 10 днів, щоб його вивчити і доопрацювати. Переконує, документ ухвалять вчасно, новорічної бюджетної ночі не буде. Наступного тижня готові скликати навіть позачергове засідання парламенту. Якщо ми будемо бачити розуміння, що цей законопроект про державний бюджет на 2021 рік може бути прийнятий на наступному тижні, парламент буде готовий зібратися на позачергове засідання. Якщо ні, то наступного пленарного тижня ми зможемо його розглянути. Наталя Кулик, «Факти», ICTV. Різдво скасувати не можна. У Львові закликають звернути увагу на культурну і туристичну особливість міста, коли будуть вирішувати запроваджувати повний локдаун у регіоні. У Харкові залізнична лікарня, яку переобладнали під пацієнтів із коронавірусом, прийняла перших 10 інфікованих. Спершу сюди вестимуть людей середньої тяжкості, аби медики могли адаптуватися. Один з поверхів закладу відвели для лікарів, які за потреби можуть тут жити. Згодом для лікування інфікованих відкриють ще й офтальмологічне відділення обласної лікарні. Карантин вихідного дня дещо стабілізував ситуацію із захворюваністю на Рівненщині, та тут продовжують створювати резерв ліжкового фонду. За вихідні в Рівненській міській лікарні для пацієнтів із ковід майже на сотню збільшили кількість ліжок. А от Дніпропетровська область залишається в лідерах за кількістю нових інфікованих. Найбільше випадків у Кривому Розі та у Дніпрі. В медзакладах більше 600 пацієнтів. Щодоби госпіталізовують людей зі складними формами пневмонії та ускладнень. В більшості є супутні захворювання. І ми всіх призиваємо не панікувати, не займатися самоліченням, тому що є випадки, коли люди употребляють багато лікарств, починається тяжке лікарственна інтоксикація. Резонансна історія з Черкас. Там родина померлого від ковіду медика не може отримати компенсацію від держави, бо фонд соціального страхування не визнає, що хірург Олег Гайда інфікувався на роботі. Нині оскаржує акт спецрозслідування в суді. Адвокат сім'ї медика каже, таке в Україні вперше. 12 років він тут практично прожив кожного дня, зранку і до ночі. Тепер в цьому кабінеті працюю я. Ігор Гайда – медик у 4-му поколінні, хірург. У середині червня його батько, хірург Олег Гайда, захворів на ковід. Його госпіталізували в реанімацію, а за 5 днів 52-річного лікаря не стало. За законом, родина померлого від коронавірусу медика має отримати компенсацію від держави – 1,5 мільйона гривень. Син зібрав всі необхідні документи, але компенсацію його мама досі не одержала, попри висновки спеціалістів.
спецкомісії. Смерть спричинена професійною діяльністю. У мене є два цих акта. Перше розслідування, потім друге розслідування, яке було ініційоване Фондом соціального страхування. Два розслідування незалежні, так як різний склад комісії був. І чомусь, що в першому, що в другому засіданні, всі за, крім соцстраха. Фонд соціального страхування не побачив достатньо доказів, які підтверджують, що смерть хірурга пов'язана з інфікуванням на роботі. І подав до суду, аби скасувати акт спецрозслідування. На судовому засіданні від коментарів його представники категорично відмовились. Без коментарів поки що. Суд з'ясує, все встановить, всі факти, право знаходиться в суді. Суд розбереться, все. А далі вимагають розглянути справу на закритому засіданні. Хоча інші сторони наполягають на присутності преси, адже справа резонансна. Будуть фігурувати персональні дані інших осіб, де буде дуже багато інформації, яку, можливо, не треба виносити на загал. Лікар – це публічна професія, хай це буде мені в публічному просторі. Справа вже набрала такої позиції, і це не поодинокий випадок по Україні. Ми б хотіли, щоб це було публічно. Та суддя вирішує розглядати справу без ЗМІ. Здійснювати закритому судовому засіданні. Будь ласка, сьогодні не залишається тільки сторони. Адвокат сім'ї медика каже, це вперше в Україні таку справу довели до суду. Хоча підстав позиватися фонду соцстраху до медиків і управління Держпраці не бачить. Фонд – це є той інструментарій державний, який сплачує кошти. Все. Вони не розуміють своєї соціальної відповідальності, вони не розуміють того, що вони в даному випадку коять, і що на цю справу дивляться всі медики, всі лікарі, всі України. Розгляд цієї справи може затягнутися на місяці. Наступне судове засідання – 14 січня. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Тим часом у Європі коронавірус трохи ослаб. Європейці були слухняними, дотримувалися карантину і тепер отримують подарунок до Різдва – послаблення обмежень. Це зроблять Велика Британія, Бельгія, Італія, Ірландія, Німеччина, а французи та поляки вже й встигли зняти деякі заборони і нині насолоджуються передчуттям свята, розповідає Оксана Лотоцька. Велетенське серце зі смолоскипів на мальовничих схилах Альп. У такий спосіб жителі курорту Мерібель запрошують гостей. Попри те, що масово кататися на лижах в країні заборонено до січня. Я тут живу, переїхала, бо це шматочок краю. Так, у нас багато різноманітних трас на всі смаки. Але ми хочемо сказати людям, Мерібель – це чудове місто і для інших занять. Місцина входить до знаменитої зони лижного спорту «Три долини». Інший відомий її курорт – фешенебельний Куршавель. Втім, жителі свій Мерібель не проміняють ні на що. Ми використали в нашій акції символ серця, бо це логотип Мерібеля, який розташований у самому серці трьох долин – найбільшого лижного курорту у світі. Ми знаємо, що зараз ковід, але ми підготувалися належним чином. У нас, крім лиж, є і інші розваги, і ми готові приймати гостей протягом усього року. Поетапне пом'якшення карантину почалося у Франції з суботи. Проходитиме у три стадії. Вихідними відкрилися церкви та деякі культурні центри. На останньому етапі, орієнтовно з 20 січня, планують відновити роботу барів, ресторанів і клубів. А три італійські регіони, які найбільше постраждали від пандемії, з неділі перевели з червоної зони до помаранчевої та послабили обмеження. Загалом італійці налаштовані оптимістично. Власник неапольського магазинчика, який продає вертепи та різдвяні статуетки, чекає на клієнтів. Ми готуємося до цього періоду цілий рік, виготовляючи фігурки та композиції. Люди перед святом хочуть завітати сюди, торкатися статуеток, розглядати їх, вибирати. А дехто приходить лише тому, що це традиція. І, може, цього року ми продамо менше, зате будемо добре підготовлені до Різдва 2021-го. Пом'якшить карантин до свята і уряд Великої Британії з 23 по 27 грудня. Родини після тривалої перерви нарешті зможуть зібратися разом. А прем'єр Борис Джонсон пообіцяв, що вакцина в країні стане доступною вже протягом кількох тижнів. Це надія. Може, це перебільшення і, можливо, ми даємо волю оптимізму, але ми точно маємо підстави сподіватися, що поява вакцин стане переломним моментом, який випустить з-під замка не лише Британію, але й увесь світ. А поляки вже насолоджуються послабленням. З суботи влада дозволила працювати магазинам і торговельним центрам. Люди із задоволенням вирушили на передріздвяні закупи. Санітарний режим, звісно, посилений. Різниця в тому, що ми рахуємо відвідувачів. Не більше однієї особи на 15 квадратних метрів. Ми встановили спеціальний пристрій, який рахує покупців. І завжди знаємо, скільки ще можемо впустити усередину. Втім, ресторани, кафе, кінотеатри, театри і інші культурні заклади у Польщі не працюватимуть щонайменше до 27 грудня. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV.
Найбільший пакет допомоги з часів Другої світової війни. Канадський уряд планує виділити 100 мільярдів канадських доларів для підтримки секторів своєї економіки, що постраждали від пандемії коронавірусу. Про це заявила міністр фінансів країни Хрістя Фріланд. Стимули надаватимуться найближчі 3 роки. Такі галузі, як туризм, готельна справа, мистецтво, матимуть змогу отримати кредит на відновлення до 1 мільйона канадських доларів із низькими відсотковими ставками на 10 років. А для канадських сімей з низьким і середнім доходом уряд пообіцяв виділити 1200 канадських доларів на кожну дитину до 6 років. Ще 1 мільярд витратять на вакцинацію. Зазначу, що допомогу населенню та бізнесу надають і інші країни, зокрема Німеччина ввела податкову знижку для людей, які працюють із дому, 600 євро на рік, а Італія виділила 5 мільярдів євро для середнього бізнесу, аби підприємці не закрилися під час пандемії. Від початку доби на передовій відносна тиша, ворожих провокацій поки не було. От напередодні окупанти щонайменше 4 рази порушили режим припинення вогню. Гранатомети різних систем та стрілецьку зброю противник застосував поблизу населених пунктів Водяне та Новотошківське. Станковий протитанковий гранатомет ворога працював у районі Гнутового. Серед наших армійців, на щастя, без жертв. НАТО посилить військову присутність у регіоні Чорного моря через російську загрозу в Криму. Про це заявив напередодні очільник альянсу Єнс Столтенберг під час анонсу зустрічі з міністрами закордонних справ країн-учасниць організації. Вона відбудеться онлайн завтра. Запрошені також керівники українського та грузинського МЗС Дмитро Кулеба та Давид Залкаліані. Нарощування Росією військової присутності в різних точках планети – перша тема в порядку денному зібрання. Сьогодні, 1 грудня, річниця всеукраїнського референдуму за проголошення незалежності України. У 1991 році в ньому взяли участь 32 мільйони людей, 29 з яких проголосували за незалежну Україну. Президент Володимир Зеленський привітав українців дописом у Фейсбуці, зазначив, слово «незалежність» варто писати з великої літери на знак поваги до всіх, хто століттями за неї боровся, як символ того, як багато вона означає. Головне підкреслив президент, що у нас є все необхідне, аби ми стали потужною та конкурентно спроможною країною. Далі цитую, Україна має всі шанси бути саме такою вже незабаром. Це можливо за однієї простої умови, якщо всі ми разом докладемо для цього свої зусилля. В Україні бракує інженерів, особливо в аерокосмічній сфері, енергетиці та хімічній промисловості. Наших спеціалістів дуже цінують за кордоном і нарешті почали цінувати і в Україні. Кілька тисяч доларів зарплати – це реальні гроші в нас. Підказка, яку професію обирати, аби мати хорошу роботу та зарплату, у матеріалі Оксани Михайлової. К сожалению, сейчас специальность инженера не такая популярная. Сейчас все в основном стремятся в IT. Комп'ютерники, економісти та юристи й досі в тренді серед молоді. Нинішнє покоління не часто мріє стати інженером, хоча середня зарплата в нашій державі у цій галузі 15 тисяч. І це лише старт у професії. Єгор Муха обрав непопулярний шлях. Він студент Дніпровської політехніки, півроку провчився в Німеччині, але планує своє майбутнє у галузі автоматизації енергетики в Україні. Человеческий фактор – це завжди неопределенность і возможность возникновения какой-то случайной ошибки. А на производстве это недопустимо. Хоча на Заході зараз бум популярності інженерів. Німеччина таланти шукає по всьому світу. Американські тінейджери мріють стати новим Ілоном Маском. А приватні космічні компанії, що працюють в Дніпрі, легко знаходять айтішників, а не інженерів. І при тому, що ця фірма вже готує запуск власної ракети у США. Для нас є частково, зараз ми вже бачимо проблему в залученні людей на роботу, тому що дуже невелика кількість інженерів сьогодні в Україні, молодих залишається, хто вибирає цю професію. Вибирати такі професії є доцільно, тому що в майбутньому вони зможуть знайти собі роботу. А це вже Київська політехніка – найбільший продюсер інженерів України. Олексій тут використовує всі шанси для розвитку вищі. Навіть брав участь у конкурсі, що організовує НАСА. Вирішував проблеми зі сном у космонавтів за допомогою розумних діодів. Його сфера – електроніка. Подібні конкурси дають сертифікати, тобто вони дуже ціняться на роботодавчому ринку та інших, дають багато вражень. Чітко розуміє, що його робота буде дуже цінуватися, тож Олексій рівняється на своїх кумирів. Я планую працювати на
якусь автомобільну компанію, наприклад, Tesla, вони роблять величезні кроки у вирішенні проблеми з нафтою у всьому світі. Не просто для компанії, яка хоче заробити гроші, а саме для людства. Все знає про електротранспорт, але громадський Валентин. Він із Львівської політехніки. Валентин на п'ятому курсі розробляє гібридну систему живлення для електромобілів. Така система найкраще підійде для саме міського електротранспорту, для міського циклу водіння. Тобто, що коли там є світлофори, що там на ньому треба зупинятися, потім рушати часто. І отакий режим, він саме найкраще підходить для такої системи. Саме на таких українських талантів полює Німеччина. Багато випускників зараз знаходять місце праці за кордоном. Тобто в нас є запити із закордонних партнерів, вони пропонують брати випускників. Тому особливо з технічних спеціальностей. А наші фахівці хороше добре підготовлені. Та насправді почали цінувати інженерів нарешті і в Україні. Якщо ти фахівець та ще й з мінімальним досвідом, кілька тисяч доларів у інженерії високоточної зброї, автомобільній електроніці, електроенергетиці чи металургії – це реальні гроші навіть на старті. Особливо зараз бракує таких спеціалістів у хімічній промисловості та атомній енергетиці. Це підказка абітурієнтам, які хочуть обрати цінну професію. Оксана Михайлова, Христина Венгелівська та Мирослава Прокопюк. Факти ICTV. Нацкомісія з держрегулювання у сферах енергетики і комунальних послуг схвалила нові тарифи на розподіл і транспортування газу у 2021 році. Для 20 з 22 облгазів ціна зросте. Зокрема, тариф «Київоблгазу» підвищиться із 81 копійки до 1 гривні 55 копійок за кубометр, це без ПДВ. Тим часом у Держстаті констатують, в Україні продовжує збільшуватися борг населення за постачання природного газу. У жовтні не заплатило майже 40% споживачів, люди винні 22,5 мільярди гривень. Мільйони гривень заборгувало «Нафтогазу» – комунальне підприємство міста Олешки. На Херсонщині тому центральне постачання тепла тут припинили. І третина багатоповерхівок із холодними батареями. Минула влада планувала перевести квартири на індивідуальне опалення, та людям це дорого. Немає грошей на вирішення проблеми і у влади теперішньої. Тож, коли в оселях буде тепло – невідомо. Репортаж Олени Горячової. От я спускаю воду. Іде холодна вода, вода холодна. Аби трохи зігрітися, пенсіонерка Наталія Мала вмикає електрообігрівачі. Опалювальний сезон в Олешках стартував, але третина житлових будинків міста тепло не отримала. Сусідка пенсіонерки Олександра, мама двох діток, теж обігріває кімнати радіаторами. І окрім великих рахунків за світло, ще й повинна сплачувати чималу суму за центральне опалення. Платіжка приходить, от у мене, да, 33 квадратика, 1500. За що? За холодні батареї 1500. І плюс дам, допустим, якісь 800 тисяч, а ще й плюс за світ. Ну, як-то взагалі не сильно от весело, да? У котельні, що обігріває район житло-селище, замість блакитного палива нині використовують екобрикети. Вдень вона не працює. Заради економії котел вмикають увечері. Лушпиння горить швидко, та вода у трубах навіть не встигає добре нагрітися. Підкинули брикети, температура виросла. Поки знову цей самий не прогоріли, температура падає. Торік жителів району повідомили про припинення централізованого постачання тепла через відсутність газу. Комунальне підприємство «Олешки Сервіс» заборгувало «Нафтогазу». Треба сплатити понад 10 мільйонів гривень. Та грошей розрахуватись немає. У заручниках теплопостачальника, що збанкрутував, опинились мешканці 30 багатоповерхівок. Загалом 650 сімей. Люди не змогли поставити індивідуальне опалення, бо дорого. В залежності від ціни котла, скажімо, дешевый вариант – это где-то в районе 30 тысяч, но плюс газ. А газ это может варьироваться там от 10, и если замена стояка, это может и очень много стоить. Після виборів нова влада оголосила надзвичайний стан місцевого рівня. Сподіваються вирішити проблему з обігрівом за гроші обласного бюджету. Коштів на теперішній час у міської влади нуль.
вирішувати якісь терміново проекти і щось обіцяти людям ми не можемо, тому що немає коштів. Як подати тепло в район, у мерії поки не знають. Тут спершу мають вирішити, відновити централізоване газове опалення чи запускати нові котельні на твердому паливі, або ж знову пропонувати людям встановлювати індивідуальне опалення. Олена Горячева, Даніл Сліш, «Факти. ICTV». Відсьогодні в Україні на 71 гривню зростає прожитковий мінімум. Тепер це 2270 гривень для тих, хто працює. Через це збільшаться і соцвиплати, а саме пенсії, допомога по безробіттю, допомога на дітей та аліменти. Тож відтепер мінімальна пенсія зросте на 57 гривень. Мінімальний розмір аліментів для дітей до 6 років становитиме 960 гривень. Від 6 до 18 років майже 1200. Пакунок малюка із грудня – 5760 гривень. 3 гривні. Понад півсотні населених пунктів без світла через сильний вітер. Негода сьогодні вночі накоїла лиха у трьох областях – Сумській, Одеській та Донецькій. Поривами ушкодило лінії електропередач. Зараз на місцях працюють бригади «Обленерго». Крім того, у ДСНС попереджають сьогодні в більшості північних, центральних та південних областей можливий мокрий сніг. На дорогах буде ожеледиця. Ну а Київ зранку накрив смог. Найгірша ситуація була у Дніпровському та Дарницькому районах. Зокрема, Київська служба порятунку повідомила про перевищення у повітрі діоксиду азоту в 5 разів, діоксиду вуглецю в 4 рази, формальдегіду в 43 рази. Зазначають, забруднювальні речовини утворилися в результаті роботи промислових підприємств та автомобільних викидів. Фахівці радять зачинити вікна і обмежити перебування просто неба. У японській Йокогамі презентували незвичні маски. Вони з діодним освітленням. Коштує така $25. Окрім масок із підсвіткою, творці арт-простору, які придумали аксесуар, пропонують покупцям придбати засоби захисту із різноманітними принтами. Тут є маски із ваші, традиційного японського паперу. Автори кажуть, незвичні речі покращують настрій людям у складні часи пандемії. Гарного настрою бажаємо вам. Не пропустіть наш наступний випуск о 15:45 з Інною Шевченко. А я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.